відхилив закон, який сам же ініціював. Президент України Володимир Зеленський наклав вето на закон про покарання за брехню у деклараціях. Про це сьогодні повідомили на сайті Офісу Президента. Не схвалив закон Володимир Зеленський через правки, які внесли депутати Верховної Ради. Так, депутати ухвалили поправку, яка дозволить посадовцям не розкривати майно, яким володіють чи користуються їх родичі, якщо ті не надають про статки інформацію.